Співробітники управління СБУ в Полтавській області спільно з прокуратурою та оперативним управлінням фіскальної служби припинили у Полтаві діяльність міжрегіонального конвертаційного центру. Останній за час своєї діяльності встиг перевести в готівку понад 40 мільйонів гривень. Правоохоронці встановили, що конвертаційний центр обслуговував понад 30 комерційних структур на території Полтавської, Чернігівської та Київської областей. Підприємці, які займалися оптово-роздрібною торгівлею будівельних матеріалів та продукцією широкого вжитку, через безтоварні операції з фіктивними фірмами переводили кошти в готівку, минаючи при цьому систему оподаткування. Оперативники СБУ затримали організатора протиправної діяльності в обласному центрі під час передачі незаконно відмитих грошей одному з клієнтів. Під час обшуку в автомобілі ділка правоохоронці виявили понад 400 тисяч гривень. Тривають обшуки в офісах конвертаційного центру, місцях проживання організаторів оборудки та підставних директорів. Відкрите кримінальне провадження, тривають слідчо-оперативні дії.